Тримати в офісах хомячків та рибок сьогодні вже не модно. Черкащани полюбляють екзотику. В одному черкаському офісі мешкає справжній удав Кузя. Ще маленькою Кузю купили для екзотичного різноманіття тоді ще розважального закладу. Вийшло на подарунок директору. Василю Михайловичу подарили, взяли на Хоменка 12 і подарили на день народження. Дівчинка. Полметра було, десь 60 чи 50 сантиметрів, ну такої. Згодом бар закрили, а Кузю переселили до офісного приміщення. Жила вона прямісінько на поверсі, під склом невеличкого тераріуму. На незвичний елемент інтер'єру ніхто не скаржився, зізнається вахтер Олександр Петрович, який досі пам'ятає, як тримав маленьку Кузю на руках. Навпаки, коли приходив час годівлі, то майже всі працівники збігалися, щоб подивитись, як удав обідає. До речі, харчується він лише живим кормом. Тому раз у півтора тижні до нього запускають курей, яких Кузя спочатку душить, а потім ковтає. Ну, в принципі, її то кормити треба, звісно, реже. Ну. Розбалували? Розбалували, ну, бачиш, як вони їй дають кожен раз. Давали їй, пробували навіть кошку навіть. Вона задавить, задавила, а їсти не схотіла. Кролика з'їла. Але одного разу Кузя загадковим чином втекла. За допомогою вентиляційної труби вона повернулася до бару, на місце, де пройшло її дитинство. От вона не видержала, видавила, там не було таке раніше, друга комісія, видавила задню стінку і йшла, і лягла на тому місці, де вона була маленькою. А куди ти ползеш? Сюди, сюди ползу. Все? Тепер ти вже весь приполз? Весь. З того часу за удавом почали спостерігати уважніше. Сьогодні Кузя як член сім'ї. Офісні працівники сміються, вона навіть настрій покращує. Один позитив. А відвідувачів більше у вашої фірми стало чи ні? Із-за Кузі? Так. Якось трохи не пов'язано. Трошки шипить. Шипить? Да. Яка точна довжина Кузі, сьогодні ніхто не наважується перевірити. Одні стверджують, що вона виросла до 4,5 метрів, інші – до 6. Твій рост – 38 попугаїв і ще одно попугайське крилишко. Ну, крилишко можна не вважати. Сьогодні Кузі побудували чималий комфортабельний тераріум із підігрівом та маленьким басейном. Кузі така оселя до вподоби, адже характер у цього офісного удава зовсім не примхливий. Головне, щоб у кімнаті було тепло та на душі. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вік, Кановини.